насправді сценарії можуть бути різними. І, звісно, росіяни можуть таким чином створювати картинку для чергових провокацій. Да? Росіяни вбивають кожного дня цивільних, і от потім умовно використати такий прецедент і створити медійну хвилю, і начебто себе виправдовувати. Ну, ви ж бачите, тут по Кремлю прилетіло, тому ми вбили в Херсоні, підставте будь-яке українське місто, вони там не дуже обирають, а скоріше хаотично обстрілюють все, що тільки можна. І от наче виправдати свої дії цим прильотом. Звісно, це може бути. Але чи грає це стратегічно на користь Росії, я би не сказав, що це щось змінює. Да? Але є історія більш важлива, більш прозаїчна, ніж там приліт по Кремлю. Це якраз готовність українських збройних сил виконувати військові стратегічні завдання на полі бою. Я думаю, що вже в найближчому майбутньому картинка в цьому плані буде більш ясніша, і ми будемо розуміти, наскільки успішними і підготовленими ми є до цього процесу.